Міністерство фінансів змінило призначення платежу для сплати податків. Якщо продовжувати платити зі старим призначенням платежу, ваші податки вам просто-напросто не зарахують і будуть борги. У відео детально розказую та показую, як робити нове призначення платежу, щоб у вас не було проблем, тому додивляйтесь до кінця, зі всім розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами і є на відео. Що взагалі відбулось? Сталась ціла низка подій, через які тепер потрібно буде писати нове призначення платежу при сплаті податків. Спершу Національний банк України оновив систему СЕП. Це система, завдяки якій між банками проходять платежі, і якраз через це змінюється призначення платежів, і ця система тепер буде працювати цілодобово 24/7. Якраз після цього оновлення Міністерство фінансів приймає наказ номер 148, яким якраз і змінює написання призначення платежу при сплаті податків. Насправді, наказ Міністерства фінансів спрощує написання призначення платежу. Тепер помилитися буде ще важче, і цю можливість дала нова система СЕП. Але потрібно буде перетерпіти деякий перехідний період, коли повністю всі вже перейдуть на нове призначення платежу. До речі, якщо хочете ознайомитися із оригіналом наказу Міністерства фінансів, залишу його в себе в телеграм-каналі, щоб ви попрацювали з першим джерелом. Не буду затягувати резину, зразу вам покажу, а що ж змінилося у призначенні платежу. Найпростіше це зробити безпосередньо на порівнянні старого та нового призначення платежу. Ви бачите це детально на екрані. Зеленим я для вас виділив крапки, коми, двокрапки, які були у старому призначенні платежу. Тепер у новому їх не буде. Це суттєва відмінність. Також червоним виділив податковий номер. Раніше ми його писали, в новому призначенні платежу його писати не потрібно. Тобто треба було вказувати власний податковий номер, і завдяки цьому податково розуміла, хто заплатив цей податок. Тепер цього нема. Вказувати потрібно буде лише код 101, назву податку, а також дату, за яку ви заплатили податок. Ну і, звичайно, давайте обговоримо декілька типових питань, які є у зв'язку з новим призначенням платежу. По-перше, давайте розберемося, коли його вже обов'язково починати застосовувати. Ви можете його застосовувати вже зараз, воно вступило в силу з 1 квітня, але обов'язковим воно стає з 1 липня 2023 року. Оцей перехідний період з 1 квітня до 1 липня – це період, за який діють два призначення платежу – і старі, і нові. Але якщо ви з 1 липня застосуєте старе призначення платежу, ваші податки, скоріш за все, не зарахують. До речі, дію цього перехідного періоду не просто я собі сам придумав, а також його і підтвердили податківці у своєму роз'ясненні на сайті, бачите його на екрані. Відповідно, цей період з 1 квітня по 1 липня діють два призначення платежу – старе та нове. Ви, напевно, помітили, що тепер в призначенні платежу нема коду ЄДРПО. Як податково буде розуміти, а хто ж заплатив податок? Справа в тому, що з платіжки податково тепер автоматично буде підтягувати призначення платежу, тобто той, хто заплатив в платіжці, по суті, ЄДРПО зашифрований, ні з цього податкового буде робити висновок і, по суті, заплатити від когось, від чиєгось імені, тепер фактично податок буде неможливо, бо в платіжці зашифрований податковий номер ЄДРПО платника. Ну і знову ж таки покажу вам ще більше прикладів, як писати призначення платежу для різних податків. Ви бачите призначення платежу на екрані і для ФОП, і для юридичної особи. Нагадаю, що це призначення платежу, по суті, діє для всіх без виключення нових податків, військового збору, податкових агентів, ЄСВ і так далі, і тому подібне. Тобто всі призначення платежу для всіх податків треба застосовувати по новому форматі. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на моє наступне відео, в якому я розповідаю, як податково перевіряє підприємців і їх працівників в залежності від того, який оборот у бізнесі. Вам буде цікаво, побачимось в наступному ролику.